29 листопада у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся випуск магістрів. 84 випускники навчального закладу отримали дипломи найвищого освітньо-кваліфікаційного рівня. В рамках заходів з нагоди випуску взяли участь заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій України Василь Стоєцький, начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Рівненській області Сергій Крук, начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Борис Болібрух, начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області Володимир Чернецький та заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Львівській області Валерій Глобенко. Відповідно до пунктів 94-106 положень про порядок проходження служби цивільного захисту особами рядового начальницького складу, нижче названим курсантам, які у листопаді 2014 року закінчили навчання у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, присвоїли перше спеціальне звання середнього начальницького складу лейтенант служби цивільного захисту. Для вручення лейтенантських погонів запрошується заступник голови Державної служби України на надзвичайні ситуації генерал-майор Стоєцький Василь Федорович. Василь Стоєцький від імені колегії Державної служби надзвичайних ситуацій України та голови Сергія Бачковського привітав молодих фахівців із завершенням навчання та отриманням найвищого освітнього рівня магістра. Він вручив випускникам погони лейтенанта, а під час академічної частини випускники отримали дипломи магістрів. Господин Роман. Горщинському Любомиру. Кучинському Вадиму, Андрухіву Дмитру, голова служби Сергій Бочковський,
друзі, зараз ми переходимо до наступної частини нашого святого ритуалу. Я з великим задоволенням запрошую в цьому залі вже бачити наші випускники магістри. Тож зустрічайте їх аплодисментами. Кандидат технічних наук доцент, начальник Інституту післядипломної освіти Кошелевського В'ячеслав Вікторович, доктор технічних наук професор, кафедри електротехніки промислової пожежної автоматики Гудим Василій Ліч. Голови Державної служби України Василя Федоровича Стоєцького приєднатися до вченої еліти університету. Дякуємо вам. Кваліфікація науковий співробітник галузі «Чотирна справа». Женчин Інні. Мачалаві Ользі. Скакун Оксані. Спеціальність «Пожежна безпека». Кваліфікація науковий співробітник галузі «Чотирна справа», викладач вищого навчального закладу. Галині. Борщинському Любомиру. Кіндеру Святославу. З вітальним словом до присутніх звернувся ректор університету Михайло Козір. Він закликав випускників пам'ятати про головне покликання рятувальників та побажав усім завжди залишатись гуманними, патріотичними та гідними громадянами України. Як результат, що в майбутньому ви успішні люди, що в майбутньому ви переконані і досконалі професіонали рятувальної справи, які глобалізовані
жорстокому світі готові дати викликів на будь-які прояви усього цього, коли природні надзвичайні ситуації спонукають і породжують техногенники, коли світ стає швидкоплинним, змінюваним і дарує навіть жорстоким. Загалом, протягом року наш навчальний заклад випустив понад 1000 фахівців різних категорій та форм навчання. Багато нинішніх випускників за роки навчання брали участь в олімпіадах, конкурсах, науково-практичних конференціях, долучались до розвитку курсантського та студентського самоврядування. Кращі серед них були нагороджені цінними подарунками та відзначені грамотами за відмінні успіхи в навчанні та активну участь у науково-дослідній роботі і громадському житті університету. Після проведення усіх ритуалів та академічних церемоній настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці, протоієрей отець Роман Великий, поблагословив магістрів та окропив їх священою водою. Завершились урочистості виконанням студентського гімну «Гаудеамус» хоровим колективом університету разом з усіма присутніми в святковій залі. Продовжуючи славну традицію, випускники вшанували пам'ять героїв, які врятували світ від найбільшої техногенної катастрофи людства, покладанням квітів до пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, який розташований на території університету.